Доброго вечора. Сьогоднішня програма про те, як в селі Радісне Красилівського району люди згуртувалися в спілку, яка зветься кооператив «Радодар». Власне, це пункт прийому молока на території Щиборівської сільської ради, оснащений холодильним устаткуванням та лабораторією визначати показники молока. Гігантоманії тут не пахне, над прибутками теж, та й членів кооперативу наразі приблизно 70 селян. Але ця подія, повірте, заслуговує нашої уваги, бо йдеться про заповзятливість та підприємливість тамтешніх людей, які вирішили більше не мати справ із недобросовісними заготовачами. Саме так і звуть члени кооперативу колишніх покупців молока. А це Старокостянтинівський район. В це село приїздять 5 чи 6 машин купувати в населення молоко. Бо тут, як і всюди, селяни тримають корів та здають молоко. Приїжджають різні заготівельники. Да, нас в селі їздить 5 чи 6 молоковозів. Кому куди вигодно, туди здають. Но на даний час нема ні жодної людини договору. Я, наприклад, звернула. Ні з одним, і хто приїжджає? Ні з одним. Наталія Загородня не виняток із загального правила. Разом із родиною жінка доглядає 6 корів. Тож і молока мають із надлишком, який щодня здають заготовачам. Власне, це і є основний заробіток сім'ї, який мав би бути пристойний. Але родина отримує від закупівельників всього кілька тисяч у місяць. Літом 5-6, а зараз всього-навсього 2. Погодьтеся, робота біля худоби сама по собі важка, а коли додати вартість кормів для 6 голів ВРХ, то ця праця просто невдячна за такі мізерні гроші. Мізерні, бо купують молоко в населення дешево. Ну то брали ціле літо по 3,50. Каже Наталіїна односельчанка, яка не захотіла називатися. Жінка зізнається, боїться помсти, з чийого боку – невідомо. Однак це її особиста справа. А Наталія Загородня підтвердила, молоко здає за тією ж ціною. Приймають сировину молоковози з кількох переробних підприємств, і не тільки з нашої області. Жінка переконує, заготівельники селян дурять, окрім низької ціни на молоко, занижують вміст жиру. Перейшла від нього і за те, що зробив мені жир, у мене отелилось 2 корови, був 3,2, і він мене 57 кіло зірвав молока. Мені обідно того, що в мене не було ні води, нічого. Я кажу, чого так, бо тебе нема 3,4, то кіло за кіло йде виходить. Ціле літо нам потрібся, який схоче, такий поставить жир, і як схоче, так і заплатить. Це невозможно. Зробити аналізи на вміст жиру, які б відповідали дійсності, селян ніхто не може, просто ніде. А дозволити собі розкіш, полишити худобу й птицю та поїхати в місто ніхто не може. Молоко – продукт, який швидко псується, коли до нього, звичайно, не додавати хімії. А в селян, які годують по 6 голів худоби, немає вибору, здавати молоко чи ні. Та й задовувачі правлять однакову ціну, яка не влаштовує і селян Красилівського району. Проте вони продовжували працювати і за копійки постачати сировину на заводи. Аж доки сільський голова та його дружина не вирішили все змінити. Бо вони й самі тримають 2 корів і здають молоко. Село Мовчани Красилівського району. Родина Пилипчуків зараз утримує 7 голів худоби, а ще влітку корів було 11. Поголів'я зменшили, бо худобу нічим напувати, каже свекор Олени. Дійшло до того, що води нема напоїти. Отут ми вже нічого не зробимо. Скажіть, а зараз, от, коли вже трошки опади випили, все одно немає води? Мало що змінилося. Мало що змінилося. Є, бо там ми живемо, не тут живемо, це просто, як би сказати, розположене господарство таке, а там ми живемо. І там криницю викопали, і тут криницю викопали, то зразу років, ну, 5, 6, 10. Фатало води. 20 відер треба, щоб напоїти, а то й більше. А цим якраз роками нема води і все. 2-3 відри витягнеш. Проблема з водою в усій області та навіть в усій Україні. В цьому селі викопали свердловину для загального користування. Але наноситися звідти води для 11 корів не сила навіть таким невтомним людям, як ці. Беру бетон, тачку і їдемо і привозимо воду. Скільки кілограмів той бетон важить? 40 літрів. І ви одна отак набираєте? Одна. Витягую і привозимо. І скільки разів за день так? Ну і 3, і 4. Як який раз приходиться, як худоба хоче води. Улітку 11 корів давали гарний удій, і молока щодня було 1,5 центнера. Купували ж його в господарів лише одні заготовачі. Тож конкуренції, навіть найменшої, тут не було. 150 літрів, 140.
Ще все це молоко ви здавали заготовачам? Так, да. Всеньке молоко здавали заготовачам. За якою ціною? Ну, всяко бувало. 2,50, 2,80, 3 гривні. 2,50 за жирне молоко? Так, да. 2,50 було за жирне молоко. Молоко на цій невеликій фермі жирне, бо годують курів добре. Господарі самі вирощують усі корми. Трохи робимо сівозміну, сіємо. Такої дуже, щоб додержати сівозміни, то ні, ну, в нас було раніше десь 30 гектарів, а зараз 10 осталося. Вистачає 10 гектарів, щоб прогодувати стільки худоб? Ну так, да, вистачає. Кроме там озимих ми сіємо люцерку 2,5 гектари. О, а люцерка – це дуже поживний таке. Є чим косити, є чим рабати, возити. Тюко пресора купили позавторік. Це що тюки пресує, це дуже добре складірувати. Ну так. Ціле літо треба працювати на це животноводство. Скільки коштує в місті літр молока, в родині Полюбчуків і гадки не мають. Але що не 2,5 гривні, то це зрозуміло всім. У новоствореному кооперативі за молоко з базисною жирністю 3-4% платять 6 гривень. Тому суперечок господарів не було, вступати в спілку чи ні. Ну, а наше зараз на даний момент 6 гривень. І то нас тішить, що воно так. Хоча воно й мало, бутилка води 8 гривень, а молоко по 6 гривень. Чи ви захотіли добровільно туди добровільно. Піти? Добровільно. Добровільно захотіли піти добровільно, щоб якась була трошки конкуренція в селі, щоб ще хтось приймав, то може ціни будуть підніматися на молоко. Бо як буде один заготувач, то ціни не буде. І саме час згадати про конкуренцію. Коли селами поповзли чутки про створення кооперативу зі збору молока, заготівельники почали пропонувати більше за сировину. Принаймні, так кажуть селяни, і це підтверджує і голова кооперативу з назвою «Радодар». Тільки ми завершили свій мікропроектну пропозицію, це все купили, стали і думали вже починати працювати. До нас під'їхали конкуренти, які запропонували більшу ціну, ніж ми пропонуємо. Ну, на даний час ми можемо людям заплатити. Але чому ж вони людям не платили раніше такої ціни? Ну, це все конкуренція. Кожен хоче більше заробити на тих простих людях, які тяжко працюють. Власне, для того і створили спілку, щоб ніхто більше не наживався на селянах та на їхній праці. Правління Радодару не має на меті отримувати надприбутки. Лише хочуть стабільно працювати та втримати людей у селах. Ми не маємо на меті цього. Ми хочемо допомогти людям. Щоб люди могли якось в цих умовах, при своїй важкій праці, могли більше заробити і могли прогодувати свою сім'ю. Скажіть, у вас є корова? Так, дві. Ви корови. Також будете здавати сюди молоко? Здаємо. Ми з 9 грудня, наш кооператив вже працює. Ще Борівський сільський голова зізнався, люди спочатку поставилися до нової справи з недовірою. Спочатку труднощі були, які багато людей не вірило в це. Частинка повірила, думали, що це так само обман, що це якісь витягування грошей, бо членам кооперативу треба було робити внески вступні, щоб стати членом кооперативу. Тобто багато людей не вірило. Але з часом, коли почало будуватися, видно було якийсь результат, люди підходили, починали вірити і вступали в кооператив. Скільки може бути взагалі людей в кооперативі, от найбільше? На сьогоднішній день на 68 членів кооперативу. А може бути, ну, може бути членів, якщо по нашій тільки сільській раді, членів 350 як мінімум. Ви будете приймати, якщо люди захочуть якісь? Звичайно, звичайно. Скажіть, а ви самі от вірите, переконані ви в тому, що справи підуть добре? Звичайно, віру. Через те, що принцип роботи побудований так, що ми відкрито, чесно співпрацюємо з членами кооперативу. Тобто немає обману ні по жиру молоку, молока, і по літражу. Тобто все по факту, все чисто і прозоро. У невеликому приймальному пункті – холодильне остаткування та різні прилади, щоб визначати жирність молока, вміст білку та інші показники. Результати готові одразу ж, і їх не приховують від членів кооперативу. Натомість, коли жирність перевищує 3-4%, селяни отримають додаткову винагороду.
Можу показати навіть, якщо люди добре дійницю не витерли, відро, банку не, просто не суха, можу показати. Нічого собі. А що було вже таке, що приносили молоко розведене? Ні, у нас молоко качественне. Із якісного молока далекоглядні керівники планують згодом виготовляти молочні продукти. І не просто звичайні для містян сир чи масло, а екологічно чисту продукцію. Звісно, для цього має приїхати комісія зі столиці, яка перевірятиме усе до найменших нюансів. Адже екологічно чиста продукція користується попитом за кордоном, а в Європі не звикли вірити на слово. Проте в Радодарі не сумніваються і в цій перемозі. Я так розумію, що скоро в нас з'явиться продукт під брендом «Радодар». Так. Так, ми плануємо і працюємо над цим. Отже, складний бізнес-план написаний, затвердив нам Київ його. І плануємо придбати на міні-переробку, хочемо придбати міні-сироварню та пастеризатор, хочемо придбати маслобойку, сепаратор, ну і необхідні ємності, які потрібні для того, щоб це зробити. В планах, звичайно, плани дуже великі. Ще плануємо, хотілося б, і плануємо створити, добудувати приміщення і зробити камеру дозрівання твердих сирів. Дуже би хотілося цим зайнятися, але на даний час нас не вистачає коштів на це. Реалізація всіх цих планів стала можливою завдяки проєкту Євросоюзу та програмі ООН. Певна річ, не без фінансової участі сільської ради та всіх членів кооперативу. Координатор проєкту Ігор Клепач ініціативність селян похвалив, а також не приховав, шлях ці люди пройшли складний. І далі на них чекає не менш терниста дорога. Тож побажав громаді не здаватися та продовжувати нову і перспективну справу. Усі, хто старанно працював, отримали в день урочистого відкриття грамоти, а члени Радодару почули чимало вітальних і заохочувальних слів від керівництва з району, з місцевих агроспілок та від всіх гостей, яких артисти сільського клубу потішили своєю творчістю. І на фермі, і на полі, і в коморі. Ну все на наші руки, все. А таке ваша правда. Приємно розповідати про успіхи наших краян. Грандіозні чи не такі великі. Особливого значення немає, бо в важкий час випробувань навіть найменші досягнення мають бути помітні. Вдаються вони величезними зусиллями. На цьому бувайте. До наступної зустрічі.